15 квітня до Кіровської сільської ради, у чиє підпорядкування входить 5 сіл, завітали інспектори державного пожежного нагляду, аби перевірити протипожежний стан у будинках, де проживають багатодітні та неблагополучні родини. Отож, інспектори МНС разом з депутатом районної ради вирушили перевіряти будинки. Завітали до першого і одразу з порогу помітили велику кількість порушень. У будинку проживає батько і четверо дітей. Біля ліжка – недопалки, стирчать оголені проводи та інше. Громадянин Мурін порушує правила пожежної безпеки. В хаті проживає четверо дітей. Виявлені порушення. Допускається коріння в ліжку. Проводка несправна, це як видно. Пробки використовуються із жучками. Несправна піч. Це самі перші причини, які призводять до пожежі. Ще одна багатодітна родина і знов порушення. Допускається у приміщенні зберігання газового балону. Електромережа в несправному стані використовується. І в електролічильнику використовуються некалібровані плавки вставки жучки. У будинку знаходиться газовий балон, що вкрай небезпечно. Пані Тетяна, мати чотирьох дітей, запевняє, не знала, що балон повинен знаходитися ззовні. Будемо старатися виправлятися, зробити все те, що сказали. Отримали попередження і список порушень, аби виправити недоліки. Все-таки у будинку проживають маленькі діти, і в першу чергу потрібно дбати про них і своє майно. Після об'їзду інспектори підіб'ють підсумки своєї роботи і будуть слідкувати за виконанням усунення недоліків. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова, новини телеканал Бориспіль.